Це Галина Канапольська, це теж благодійник з великим стажем і волонтер, і тема «Людина у формуванні простору людяності». Ми продовжуємо нашу тему. Будь ласка, пані Галина. Добрий день всім учасникам з цього круглого столу. Мені завжди, коли я останній виступаючий, мені завжди так гарно попередні доповідачі прокладають шлях до мого виступу, за що я їм завжди вдячна, тому що тут існує такий правильний набір слів і термінів, і мені дуже приємно бачити серед учасників онлайн-формату моїх гарних знайомих. І, пане Вікторе, я, знаєте, я вам маю бути вдячна за те запитання. Чому? Тому що мова йде про те, як волонтерство має перерости в соціальне підприємництво по великому рахунку. А цей шлях лежить з вишів, коли ми починаємо працювати в соціально орієнтованому навчанні. І от мені здається, що якраз пан Підвисоцький говорив про це, там є навіть в програмі такі пункти, як це все ув'язати, щоб запаралелити. Тут не може бути пріоритету, тут мають бути, скажімо, стратегії паралельні, які дозволять створити соціальне орієнтоване навчання і включити його в програми вишів, і перевести волонтерський рух, тому що соціально орієнтоване навчання починається з волонтерства. І якщо його в освітньому середовищі, навчаючи людей управлінських навичок, якщо приєднати територіальні громади, якщо запустити спільний проєкт, до речі, ми тут думаємо, як запустити, і я думаю, що хочу бачити вас 27 числа, всіх запрошуємо, хочемо сформувати школу лідерства і соціального гарту, де якраз будемо включати питання, у тому числі соціально орієнтованого навчання, з виходом на соціальне підприємництво. Ну, це я просто допомогла пані Тетяні дати відповідь на це питання, тому що, незважаючи, в якому просторі працює структура, і в якому юридичному форматі, вона має на перший план ставити соціальну відповідальність, чого ми, на жаль, не спостерігаємо в багатьох випадках, і перевести волонтерство в соціальний формат якраз через соціально орієнтовану освіту, через волонтерство в формат соціального підприємництва. Ну, власно, це таке моє доповнення. Заперечень немає жодних, тому що, я кажу, вдячна за те, що так гарно проклали територію до мого виступу, тому що, я скажу так, що це, мабуть, продовження попереднього виступу, попереднього круглого столу. Чому? Тому що ми говорили минулий раз про людяні, про цінності. Сьогодні ми знову про них починаємо говорити. От, і як не дивно, я знову буду підходити до контексту соціального вчення церкви. Тобто це те, що базується на християнському світогляді. Якщо ми говоримо про простір людяності, тому що, знаєте, коли у нас проєкт, і хтось з тих, хто знаходиться зараз там в окупованих територіях на сході України або де-інде, де ведуться бойові дії, то саме цікаве, коли говорять Україна, території людяності, звичайно, виникає запитання, де там територія людяності. Але якщо ми не будемо сьогодні говорити про створення і формування території людяності, то після закінчення війни, мабуть, мало лишиться тих, хто буде формувати цю територію. Тому ми повинні не просто мріяти і виношувати цю ідею як ту, яку потрібно реалізовувати, а й сьогодні робити все можливе для того, щоб вона відбулася і зараз, тому що це і відбувається, і в майбутньому. Якщо виходити з того, що людина у процесі формування простору людяності, то сама назва свідчить про те, що цей простір людяності ніяк не сформується без самої людини і без її власної вільної волі і реалізації свободи вибору. Бо у просторі, в якому перебуває людина, вона не може бути абсолютно вільною від оточення собі подібних.
тих, хто разом з нею творять це людське суспільство, в якому свобода вже передбачає взаємодію людини і суспільства. Тоді постає питання, який саме простір формуватиме людина і чи стане він простором людяності і за яких умов? Ну, щоб провести певні паралелі і зрозуміти взаємозв'язки з означеними вище поняттями і питаннями, почнемо з визначення, що таке людина. І якраз мене найбільше пройняло визначення людини, базоване на християнському світогляді і християнській моралі, про що вже говорили, що християнська мораль, мораль якраз виходить звідти, так? І відповідно, якщо християнська мораль і християнський світогляд, то набір відповідних ціннісних орієнтацій. А це вже питання знову культури, бо саме в осереді культурного питання знаходиться моральне значення, яке своєю чергою живиться релігійним значенням і сповнюється в ньому. Отже, що таке людина? Як трактується в компендіумі соціальної доктрини церкви? Людина – це особа, а не лише індивідуум. Термін «особа» означає природу, наділену розумом і вільною волею. Тому поняття особи значно перевищує поняття суб'єкта, який проявляє себе у потребах суто матеріального характеру. Людина була створена Богом в єдності душі і тіла. Духовна і безсмертна душа – це принцип єдності людської істоти. Через цю єдність вона існує як ціле, як особа. Розум і свобода волі пов'язані з усіма нашими тілесними здібностями і органами чуттів. Людська особа, включаючи її тіло, повністю відповідальна за себе. І саме через єдність душі і тіла вона стає суб'єктом власних моральних вчинків. Церква стверджує, що єдність душі і тіла така глибока, що душу треба розглядати як форму тіла. Тобто, завдяки духовній душі тіло, складене з матерії, є живим і людським тілом, дух і матерія в людині. Не є двома з'єднаними природами. З'єднання їх творить одну природу. І що більше ми споглядаємо людську природу в світі Божого плану і живемо в спілкуванні з ним, то більше вона укріплюється, звільняється в своїй суті, сягаючи притаманно її свободи. І коли ми говоримо про те, як людина приймає рішення, то якраз ми повинні зрозуміти, де працює ця свобода. І реалізуючи власну свободу, люди здійснюють морально добрі вчинки на користь людини і суспільства, тільки коли скоряються правді. Що це означає? Це означає, що ми не беремо на себе роль творця і абсолютного володаря істини чи етичних норм. І коли ми говоримо про свободу, то свобода не бере своє абсолютне безумовне походження із самої себе, а із життя, котре є водночас і обмеженням її, і можливостями. Ми так само маємо зараз розуміти, що кожен з нас має ці обмеженості, які, за якими стоїть щось більше, ніж просто те, чого нам не вистачає або що нам забороняє, або обставини, які нас спонукають до цього. Тому що саме пізнання власних обмежень підносить нам в дар не лише свободу як цінність, а ще й смирення, що й дає нам відчуття цілісності, впевненості, цілеспрямованості і дозволяє реалізувати власний творчий потенціал та власне бажання діяти. А якщо згадати Хаварда, то він говорив про духовне і психологічне смирення. І от якраз духовне смирення дозволяє нам усвідомлювати необхідність самовдосконалення з тим, щоб ліпше служити іншим. А психологічне дозволяє нам відкрити собі сили і здібності, за допомогою яких ми повинні служити. Я акцентую увагу на такому понятті як служіння, тому що досить довгий період часу досліджувала питання служіння і зараз просто не можу оминути єдине лідерство, на якому я зупинилася, це лідерство служіння, яке є найвищою формою лідерства, тому що воно включає в себе все саме людяне. І повернемося до свободи, тому що у свободі якраз людина може рухатися на зустрічі з іншим, пізнавати інших, відкриватися їм і формувати взаємну довіру, повну повагу. До речі, ці слова вже звучали – довіра і повага. І Тетяна теж послалася на те, що якщо за одним столом сидять українці, вони всі різні, вони прекрасні. Якраз в нашій різності формується довіра і повага, тому що ми, пізнаючи різність кожного, дозволяємо рости собі, давати змогу рости іншим і таким чином формувати ці речі, пізнаючи і довіряючи, і поважаючи. І це спричиняє до спільної діяльності, в якій якраз і формується простір, де можна зростати разом,
Бо свобода не означає тотальної самодостатньості людини чи відсутності будь-яких взаємовідносин. Насправді вона існує лише там, де взаємні зв'язки, що регулюються правдою і справедливістю, поєднують людей. Повнота свободи полягає в здатності розпоряджатися собою, прагнучи справжнього добра у межах універсального спільного блага. Ми вже говорили про те, що ми хочемо формувати той простір добробуту, як один із пунктів проєкту «Територія людяності». Але якраз територія людяності і спричиняє до того, що ми всі маємо рухатися до цього універсального спільного блага. Людина може обрати добро лише у свободі і вмотивовано оцінює свободу і палко прагне її. Тому що хоче і повинна формуватись, прямовувати з власної ініціативи своє особисте і суспільне життя. Але при цьому вона повинна брати за це відповідальність. Адже свобода не тільки дозволяє людині змінити на краще стан речей навколо себе, а й визначає її особистісний розвиток через повноцінний і послідовний вибір справжнього добра. І якраз той простір, який вона в результаті цього буде формувати, і можна назвати простором людяності. І якщо говорити так само за деякими речами, прослідковувати поняття свободи, то вона нам належить як створіння. І передано нам удар, як зерно, котре необхідним належним чином виростити, інакше свобода перестане бути свободою і зруйнує людину і суспільство. Тоді годі буде говорити про формування простору людяності. І тому що свобода – це не вседозволеність, це розуміння власних меж, відповідальність за наші рішення і дії. І вона як цінність народжується, зростає із внутрішнього джерела любові, про яке говорила так, часто повторювала Тетяна, як любов, як найвища цінність. Ну, як і інші цінності, що упорядковують життя людей в спільнотах, в яких створюють умови, де сприяють цілісному розвитку кожної особи, і в яких дбають про спільне благо. Але якщо якою б абстрактною і активною була б діяльність окремої людини у спільноті, де дбають про її розвиток, тобто можна створити умови в якійсь спільноті, можна подбати про людину, навіть говорять про дуже цікаві речі, які зараз у новій українській школі, де говорять, ми не знаємо, що виросте з тих людей, тому що в 5 класі, наприклад, читання 26 хвилин без розуміння змісту. Ну це не екстраполюйте, будь ласка. Але от створюємо умови для цілісного розвитку. Але коли немає, ну не оцінюють людину, кажуть, добре, молодець, ти розкриєшся, в тебе є потенціал. Створюємо умови для того, щоб розкривати. Насправді ми не даємо той знаннєвий контекст, який дозволяє виходити на вищий рівень свідомості дитини і зрозумінням, навіщо їй ці знання, і не включаємо внутрішню мотивацію до того, щоб пізнати те, що потрібно їй буде в наступному у своєму житті для роботи. І якраз такі, знаєте, лояльні програми, дуже толерантні, вони формують, скажімо, таку споживацьку ментальність, і тобто ці люди не переходять на ментальність безкорисливості такої, да, і дару, що ми говорили про волонтерство, про соціальне підприємництво. І допоки, скажімо, людина не пізнає оце, не прийме цю ментальність і безкорисливість, яка цілковито відповідає її сутності і суспільному покликанню. Але це суспільне покликання ще потрібно розпізнати у кожному із тих шляхом відкриття потенціалу, творчих нахилів і їх розвитку. Ну і якраз коли це все робиться, в спільнотах з'являються можливості для побудови ідеального суспільства. І це ідеальне суспільство, ми можемо назвати його простором людяності, але воно має таку глобальну назву – цивілізація любові. І що більше зусиль суспільство докладає, щоб досягнути усвідомлення ідеалу, до якого воно повинно прагнути, цієї цивілізації любові, то тим більше воно людянішим стає. І якщо ми говоримо, що людина існує, перш за все, як центр свідомості і свободи, то маємо розуміти, що не розум, свідомість чи свобода визначає людину, а навпаки. Людина становить основу її розуму, свідомості і свободи, що дозволяє їй усвідомлювати саму себе як особу і свої вчинки, і бути відповідальним за них, впливаючи в такий спосіб на формування простору, в якому перебуває. Якщо говорити про Україну, то люди в Україні вже демонстрували і зараз продовжують демонструвати свою здатність формувати ці простори людяності з культурою людських відносин і взаємодії, в основі якої усвідомлена взаємозалежність і солідарність,
який кожен своїм даром спричинився чи спричиняється до загальної справи не за примусом, а з власної ініціативи, шляхом відкриття своєї внутрішньої мотивації до служіння, задля спільних результатів чи перспектив. Ну, власне, це таке моє бачення, що простір людяності без розуміння людиною самої себе, всій своїй природній цілісності, без розуміння того, що означає твої дари, твої творчі нахили, які потрібно розкрити в цьому суспільстві, де ти можеш просто через свою даровану Господом свободу розпоряджатися нею в такий спосіб і через формування таких цінностей, які при прийнятті рішень дозволять вибирати тільки добро, поціновувати людську гідність, поціновувати саме життя. І тоді, якщо це так буде відбуватися, і ми здатні будемо брати за все відповідальність, то тоді ми сформуємо простір людяності, в якому всі проекти знайдуть своє відтворення, і, мабуть, ми здатні будемо об'єднатися на користь реалізації цих задумів, за що велика подяка сьогодні і організаторам такого круглого столу, і доповідачам, і всім, хто задавав запитання і коментував ці виступи. Велика подяка.